Коломийські флорболісти клубу «Надія» продовжують демонструвати успіхи на вагомих турнірах. Нещодавно спортсмени брали участь у матчах другого туру чемпіонату України. Про результати поєдинків дивіться у наступному матеріалі. Другий тур чемпіонату України з флорболу провели в місті Городенка. Коломийські спортсмени вважалися номінальними господарями, адже географія заявлених команд дуже широка. Як запевняє тренер команди «Надія» Анатолій Піщалюк, незважаючи на здобуті перемоги у всіх матчах, ці вікторії давалися не дуже просто. Наші дві команди приймали участь – це чоловіча команда і жіноча команда. За результатами першого і другого туру, ми зараз чоловіча і жіноча команда знаходиться на першому місці в турнірній таблиці. Ігри були непрості, особливо була, вони грали з такими командами, як Хоуп з Рівного, Южне, це Одеська область, Кривий Ріг і Ворони Суми. І найскладніша, напевно, була гра це з Южним. Хоча ця команда не є сильною, вона недавно тільки на флорбольній арені, але дуже така була непроста гра. Ну, я думаю, що люди, особливо гравці, вони все ж таки забувають про Бога, що він стоїть над всім. І трошки, коли є своя гордість, появляється, то Бог вчить, усмиряючи таким чином, що дуже важко грати з такими командами, як, скажімо, яких треба було вигравати з великим рахунком. Жіночі рахунки також. Там брали участь наша команда «Скала» і «Хаски». Ну, команда «Скали» вони поїхали другим складом, тому що готувались до іншого чемпіонату. Тому ми перемогли і одних, і других, скажімо, і в турнірці на першому місці. Зовсім скоро в тій же Городенці відбудуться флорбольні баталії ще більш високого всеукраїнського рівня, а саме регулярного чемпіонату. Якщо порівняти з регулярним чемпіонатом, то там трошки є більш сильніші команди, які виступають в регулярному чемпіонаті. Зараз вже пройшло 3 тури. Після 3-го туру ми знаходимося на 4-й сходинці, і зараз 9-го, 10-го, 11-го буде проходити 4-й тур у нас в Городенці регулярного чемпіонату. Ось, і там ми будемо боротися за право виходу в фінал, тому що в нас будуть ігри з досить сильними командами. Це, знову ж таки, команда «Хоуп», команда «КФК» з міста Київ і команда «Шторм» з Тернополя. І от саме з КФК ми будемо, це буде така вирішальна битва за вихід в плей-офф. Відверто шкода, що змагання такого рівня нашій команді доводиться приймати не в Коломиї, а в Городенці, адже в нашому місті поки немає належного залу. Та й з фінансуванням команди також проблеми. В Городенці є належний зал. І належний зал, який, наскільки я знаю, 2 роки, по-моєму, його таки зробили. Там європокриття, євролінолеум, і дуже гарно, класно грати на ньому. У нас, на жаль, нема такого залу. У нас в Коломиї поки що один-єдиний зал, і то практично зимою там грати неможливо. Там нема ні опалення, нема ні роздягалок, на жаль. Ну і підлога теж не того рівня. Шкода, тому що місцева команда хотілося б приймати такі чемпіонати тут, вдома. Тим більше я рахую, що це і для міста було б дуже чудово. І мені здається, знаєте, ми дуже часто зараз, в останній час, говоримо про патріотизм. Ну, мені здається, що патріотизм починається звідси, саме з цього місця, де я живу. Я сам не місцевий, але в мене тут написано «Коломия», я виступаю за Коломию. Мій клуб, він несе честь Коломиї. І ми граємо в вищій лізі вже 3 роки, граємо всього в одній формі. У нас немає ні форми, ні ніякого спонсора, щоб хтось хоча б міг би проспонсорувати якусь поїздку на якийсь турнір. Ну. Отже, вітаємо коломийську флорбольну команду «Надія» із успішним виступом та бажаємо і надалі прославляти наше місто.